Озброєний чоловік захопив заручників у центрі Черкас. Поліція штурмує будівлю. Є поранені. На місці працює наша кореспондентка Вікторія Будавіцька. Вона з нами на зв'язку. Вікторія, добрий вечір. Чи вдалося поліції затримати підозрюваного? Що зараз там відбувається? Так, добрий вечір. О 18:00 поліцейським було повідомлено, що одна з головних вулиць Черкас, приміщення головної вулиці Черкас, знаходиться чоловік, який тримає заручників. Вулицю одразу перекрили. На місце прибули поліцейські патрулі, автівки швидкої допомоги, вибухотехніки з собаками. Під час штурму з приміщення винесли пораненого чоловіка, якого було відразу ушпиталено. Далі в одній з кімнат поліцейські знайшли чоловіка без ознак життя із двома вогнепальними пораненнями в голову. Поруч з тілом знаходили дві гранати і пістолет. Так розповідає начальник головного управління Нацполіції Черкаської області Валерій Лютий. Пораненого вже прооперованого, його стан медики поки не коментують, його охороняє поліція. Особу обох нині з'ясовують. Поки що вулицю не відкривають, вона досі перекрита, тому що, за словами таких же Валерія Лютого, тут припарковане авто одного з підозрюваних, а в ньому також може бути якісь гранати чи якийсь арсенал, тому поки така ситуація. Дякую, Вікторію. Це була Вікторія Будавіцька в Черкасах. Чоловік озброєний захопив заручників, є і поранені, і загиблих. Подробиці дивіться вже у наших ранкових випусках.